Зоозахисники вимагають від поліції покарати винних у злочинах проти тварин. Активісти вчергове мітингували під будівлею обласної поліції. Приводом для акції стало жорстоке побиття собаки у Біляївському районі. Хаскі навідувався до сусіднього домогосподарства та вбивав курей. Під час останньої вилазки власник птахів вирішив поквитатися із собакою у неправовий спосіб. Жорстоко побив граблями. Тварину у ветклініці навіть довелося вводити в стан штучної коми, щоб не померла від больового шоку. Односельці пенсіонера побили його мертвою куркою за жорстоке поводження з хаскі. В результаті ніхто не покараний. Тварина у важкому стані у лікарні. Чи буде жити, наразі невідомо. А хазяйка собаки навіть не збирається її забирати, як кажуть зоозахисники. Активісти вимагають рішучих дій поліції у подібних випадках, адже вони дедалі частішають. Можно вызвать самосуд. Ну, то есть, если полиция не будет одно дело рассматривать, второе, третье. Хаски – это просто сейчас в этом месте самое яркое. Но таких историй очень много. Поэтому я обращаюсь к полиции. Я прошу ее работать. Не просто защищать людей, детей, пенсионеров или инвалидов, а беззащитных животных, которые не могут разговаривать и просить помощи. Мы протестуем против жестокости над животными. Есть закон, он должен работать. И так как в нашей стране это все не работает, и вы видите сами, что это как бы закон делают так, что это как хулиганство. Избили собаку до полусмерти, это как хулиганство. Зоозахисники передали звернення до обласної поліції. Вони кажуть, якщо не буде реальних дій від правоохоронців, то вдадуться до більш рішучих заходів.